Вітаю вас, мої дорогенькі. Вам меседж від духів вашого роду. Які послання вони тобі хочуть передати сьогодні? Дуже важливі слова, які потрібно тобі почути від духів твого роду. Дві колоди сьогодні в нас приймають участь. Як завжди, на цю тему в нас дивиться, звичайно, Клімт. І сьогодні я додаю ще одну колоду. Дуже цікава оракул. Ангеларіум. Ось така колода, дуже класна. Теж потужна, дуже потужні карти. І так, 4 варіанти, як завжди, будемо дивитися. Я так скажу, дівчат, це більш не 4 варіанти, а це все рівно як 4, тому що тут одна колода, я не обираю окремо, не відкладаю, тут 4 карти викладається, тобто вже 3 немає для, наприклад, першого варіанту. Це як продовження йде, другий варіант продовження першого, третій варіант продовження другого і так далі. Так. Який меседж хочуть тобі передати духи твого роду? Перший меседж, другий, третій, четвертий. Так. І наші карти Ангеларіум теж будуть передавати інформацію. Який меседж хочуть передати духи вашого роду? Тим паче тут і карти торкаються одного одного. Хоча дивіться, як знаєте. Який меседж хочуть передати духи вашого роду? Тобі сьогодні. Все. Можете просто подивитися на ці 4 кубки карток, так, і починаємо. Хтось обирає, обирайте, дівчатка, я не заперечую, це вже ваше діло. Головне, не ставте тайм-коди, дівчата, я вже 100 разів казала. Так, починаємо. Який меседж тобі хочуть передати духи твого роду? Що це за меседж? Дівчата, відкрила вікно, тому що якась духотінь. Перший меседж. Хто в нас виходить? Вау, тут ціла підтримка до тебе йде. Тобі хочуть передати те, що ти маєш таку силу дивну. Ти можеш працювати з багатьма стихіями, чи ти можеш працювати якось з багатьма силами. В твоїх руках знання Всесвіту. Тобі передані ці знання. Не бійся бути навіть для когось одіозною. Чому? Тому що тут такі знання, які тебе можуть показати перед кимось, перед деякою групою людей, мабуть, і багаточисельною групою людей, можуть показати тебе в нехорошому світлі, як освітлення, як кажуть. Ти маєш ці знання. Ти відкрила зараз книгу, в якій прописані життя не тільки твоє, там прописані життя багатьох людей. Навіть щось більше, тобі ці знання надаються, відкриваються, тобі пропонують їх скуштувати. Так прикольно, ти начебто і темні, і світлі сили поєднуєш в собі. Тебе підтримує дух саме перетворень, дух трансформацій. Ти як на межі можеш стояти. Тебе захищають. Захищає твій рід, саме жіночий рід. Жінки твого роду, молоді жінки, захищають тебе. Можливо, звичайно, вони дожили до старості, але це молода енергія, тобто в їх молодому віці. Тебе підтримують, ти начебто завдяки
цій енергетиці, так, яку вони тобі передають, ти отримуєш як другу молодість, ти виглядаєш молодшою. Ти дуже красива. Що тобі хочуть передати? Так. Відкривають знання. Тут трансформація якась іде. Серйозна. Що хочуть тобі передати? Духи твого роду. Меседж, головний меседж для тебе. Ну, я знала, що тут будуть і про таланти казати, і про важкість їх просування. Так, дівчата, тут хтось не хоче розвивати свої таланти. Закупорив цю корок від шампанського, воно повинно вибухнути скоро. Тут ти їх трясеш цими талантами, а скоро вибухне. Але дивись, тут потрібен якийсь процес. Він потрібен зворотній процес. Потрібно якесь додаткове бродіння для того, щоб дозріло щось. Тому тобі даються ці знання. Так, потік іде. Дуже багато такої гарячої енергетики. Я бачу, ти хочеш саме це, напевно, і почути, що треба боротися. Вау. Ти просто готова вже. Тобі просто потрібно як вийти в світ, щоб тебе побачили чи що. Ти начебто дозріла вже, дозріла. Вибух. Не просто так приходить ця пляшка шампанського, дівчата. Щось тут, якесь свято намічається в тебе стосовно твого саме розвитку як відаючої жінки. Щось таке дивне. Тут як посвята, урочиста посвята тебе. Від більш знаючої особи до тебе, як до учня, передаються якісь знання, тобі відкривається просто безмежний шар інформаційний, в якому ти, навіть це не шар, це багатошаровий якийсь такий. Зараз, дівчата, ти скористаєшся цим. Багатошаровий такий, як безмежний простір, який тобі дається, який тобі довіряється, тобі довіряють. Тобі духи твого роду довіряють. Ти пройшла якісь екзамени тут по життю. В тебе є довіра від них. Боже, супер просто. Подякувати треба. Подякувати. Вони кажуть, знаєш що? Ну, подякувати. Словами подякувати можеш поки що. Тобто вони не просять в тебе подяки. Не просять. Вони просто радіють, що ти є, що ти дійсно здобула ті знання, що ти здобула те життя. Вони відкривають для тебе якусь просто багатошарову сферу, куди ти можеш звертатися. Це просто щастя якесь, тому що ти можеш звертатися і за підтримкою, і навпаки вкладати енергію. Вони довіряють тобі. Тобто ти світла, хороша людина. Це перевірено раз, потім пройшла якісь складні такі періоди в житті, про які навіть не згадують тут, але тут іде довіра. Вони начебто вже святкують. Ну, такий поганий період переживши, звичайно. Ну, у всіх буває, але тут якась така дуже складна ситуація могла бути. Вони святкують, все, в них вже свято. Вони святкують те, що ти з'явилася у них як відаюча, сильна жінка. Можливо, ти як та, яка зберігає рід. Ну, перший крок є вже. Так, ти можеш нею бути, або ти вже як претендент, а потім вже претендент. Не претендент, навіть більше. Тут вже перед посвятою щось іде. Щось ще повинно визріти.
Кропітка якась праця, робота, щось повинно визріти ще. Визріває. Вау. Ну, звичайно, це буде видно їм у стосунках з чоловіком. До речі, це теж як подарунок щось таке йде, дівчата. Так, іде до вас чоловік. Вони тобі говорять про це. Вони підготували якісь дари тобі, і це один із подарунків. Ну, такий, вони говорять, це не вау, те, що було сказано до цього, але теж хороше. Тобто тут чоловік, який кохає тебе, він іде не з пустими руками в твоє життя. Чому тут таке віконечко? Це ти. Бачиш? Так. Мене зупинили, мене відволікли навіть на телефон, щоб я подивилася, чи все там є, все. Вони не хочуть більше говорити, вони святкують, вони радіють, що ти є така, що ти дійшла до такого етапу, коли, пройшовши складний якийсь шлях, ти пройшла всі на 5 з плюсом екзамени. Вау! Дякую. Духам роду. Другий варіант. Що хочуть передати духи твого роду? Давай відсунемо. Так. В тебе з'являється помічник у вигляді чоловіка. Він теж, до речі, не просто такий собі, він знає знання, він знає багато чого, і в тебе книга відкрита, так, ти як сама трансформація йдеш, тобто ти йдеш, це продовження йде, дівчата, як собі знаєте, ти йдеш як та жінка, яка вже, входячи в життя будь-якої людини, вона веде з собою величезну трансформацію. Тобі довіряють трансформації життя людини. Так, тут з тобою чоловік якийсь, який теж володіє знаннями, який теж може керувати цими знаннями, який теж має цей жезл перетворень, який теж може виконувати бажання. До речі, він іде до тебе виконувати твої жіночі бажання. Що хочуть передати духи твого роду? Так, ці жіночі бажання – це просто отримати те, що тобі, тобто я хочу, я отримала. Так, по-жіночому. Я це хочу, я це купила. Я це хочу, я туди пішла. Угу. Так. Ух ти. Тут навіть вони говорять, що вони відсікли якийсь як наступ. Тут диявол показаний. Звичайно, це якась могла бути атака, або хтось повинен був прийти в твоє життя, хотів прийти в твоє життя і натворити там якихось чудосій. Ні. Тебе в цей час закрили буквально, начебто відсікли. Тобто на нього направлена була енергетика як струсу такого. І ти все рівно вирівнюєшся, зберігаючи спокій. І наповнення. Тут в сім'ї буде комфорт, стабільність. Так. Що хочу передати духи твого роду? Імператриця. Дуже схоже, щось таке говорять тут, але тут просто якось таким земною мовою. Тут говорять про те, що ти стаєш на шлях стабільності, ти звертаєш свій взір більше вже
як назовні, тобто це як соціальна така жінка тут вже йде. Якщо тут була в нас відаюча, вона начебто могла бути і в тіні, а тут соціальна жінка, яку бачить світ, яка може приймати дари від того ж самого Всесвіту у вигляді будь-яких подарунків від людей, звичайно, так, тут може бути. І тут чоловік в нас вийшов. Тобто тут соціалізація йде, тут статус, зміна статусу може бути, тут сімейний аркан і імператриця про це говорять. Тут трієчка ця показує на реально якісь, урочисту подію таку. Тут, на землі вже. Тобто свято з верхніх шарів плавно перетікає на нижні шари, там, де твій, тілесно ти знаходишся. Так, а що це за попередження в нас? Тут на пусте йде з якимось чоловіком, тому що він бачить, що він просто тобі вслід дивиться. Тут якийсь чоловік. Просто дивиться тобі вслід. Це з минулого чоловік. Тому що в тебе з'являється якесь нове життя, новий крок. Новий крок. Так. Тому що ти знаєш, чого ти хочеш. Ти знаєш, хто в тобі пара. Так, ти не хочеш там стосунки, про це тобі говорять. Угу. Ти закриваєш якийсь етап в своєму житті, там, де ти вже навіть і не відчуваєш нічого. Тобто ти як кармічну задачу свою якусь закриваєш. Ось, для того, щоб почати новий шлях. Новий шлях, зовсім новий шлях, бачиш? Тут іде новий шлях. Так, дівчаточка, тут я пораду хочу невеличку. Ага, якийсь страх тебе може сковувати перед тим, як рванути кудись. Тобто тут перед тим, як рухатись, чомусь боїшся. І це на руку тим, хто тебе хоче зупинити. Так, тебе тут попереджають про те, що начебто хтось є, хто хоче тебе зупиняти. Прям виставляє блоки, мечі, щось робить там. Що з цим робити? Що з цим робити? А ти начебто рухаєшся і без їх участі. Ти прориваєш. Так, дивись, це дуже схоже на історію з людиною, з чоловіком, який приїхав, тобто прилетів в країну, де була криза, і побудував там величезний бізнес. Просто спитали в нього, як він це зробив, а він каже, якщо криза була, так? А він каже, я просто не знав, що криза була. Така ж сама ситуація, ти просто їх не бачиш. Але тобі говорять, що їх дуже багато, ти просто прориваєшся отак, наче... Тому що тобі підтримка на кожному шляху. Просто знай це. Просто знай це, тому не бійся. Так, є багато людей, які хочуть ці підніжки тобі ставити. Але вони самі з собою потім, бачиш, вовтозяться. Тому що тебе не... По-перше, тебе не помічають вони, коли ти пересікаєш цю грань, коли вони поставили ці блоки для тебе. Це може бути все, що завгодно. І, можливо, і магічна атака, можливо, якісь маніпуляції, можливо, якісь словесні оці загони, так? Негативні думки, та все, що завгодно. Але ти можеш прорвати. Ти просто, якщо закриєш очі, не будеш дивитися на таких людей, ти просто, це для тебе не перепона, зовсім не перепона. Тому нічого боятися. Тобі треба рухатися в житті. Якщо ти надумала якусь ціль, тут саме про це говорять, про колісниця про це. Якщо ти надумала про якусь ціль, тут треба встати і йти, робити. Подумав, зробив, подумав, зробив. В тебе буде все виходити. Зовсім не турбуйся про те, що там хтось слідкує за тобою або намагається
Чому не сказала більше про чоловіка, який з тобою? Що саме про нього? Мені цікаво просто, а що? Що про нього хочуть сказати? Угу. Ну він іде. Тут була історія про нього тут. Він іде. Так, це можливо навіть з іншої країни, бо тому що тут можливо і переїзд у когось. Хтось саме так. З його появою в твоє життя просто якраз і вриваються ці перспективи руху, серйозного руху в житті. Що це значить? Тобто ти ростеш і фінансово, і як жінка розвиваєшся, стаєш такою квітучою. Ну це за його участі так. Але в тобі вже повинна бути віра в себе. А ти трішки, так знаєш, начебто в стороні стоїш, і типу, ну прийде, не прийде те, що хочеться в житті. Чому так? Воно твоє, прийди, забирай. Колись таким, як дитина, знаєш, вона начебто живе, начебто все її в цьому житті. Ну поки дорослі не скажуть, туди не можна, там не можна, тут ти не чіпай, розумієте? Так і ти. Ти можеш забрати все. Так, цей чоловік з'являється на твоєму шляху, і ви йдете разом. Тут говорять, що з тобою, ну як з ним, твоя віра в себе стане міцнішою. Ти як повіриш в себе. Ну що ж, я просто не бачу прям на таку сильний його вплив, що прям ви разом тут по життю. Чи є тут таке щось, чи це на короткий термін? Буде шанс у вас щось таке зробити. Але кажуть, що начебто тут короткий термін якийсь іде. І він свій вклад зробить і підвищить там твою самооцінку, можливо. Ну, або ти завдяки ньому. І піде собі далі. Або ти від нього. Так, тут якісь короткі стосунки йдуть. Але хороший такий, енергетично наповнений чоловік. Так. З ним буде шанс побудувати щось. Але ти дивися, тому що ти сама учасниця своєї долі, і ти сама будуєш своє життя. Тобто тут вибір тобі ставлять. Не кажуть, що це саме він. Я бачу по тому, що тут викладається, можливо, і короткі стосунки. Можливо. В кого як. Так. Добре. Дякую духам роду. Подивимося третій меседж. Що у нас тут? Вау, це вже прийшов той час, коли все розставляється на свої місця, по своїх місцях. Справедливість на першому плані. Я бачу саме енергії навколо тебе, енергії, в яких ти, але я не бачу тебе тут поки що. Що хочуть сказати духи твого роду? Повністю поміняється. Дивись, якщо ти знаєш, що ти чиста, що ти робила точно все як треба, так, то тут а були люди, які тобі, ну, можливо, заважали, можливо, якось там чинили опір. Боже, я ж злякалася. Тихенько, зараз, секундочку. Так, дівчатка мої дорогенькі, хтось не хоче, щоб я оголосила вселенську справедливість. Але ж ми будемо. Але ж ми будемо. Так. Впливають. Угу. Будемо дивитись, що за вселенська справедливість настає. Буквально настає. Зараз тобі про неї хочуть розповісти. Духи твого роду. Духи твого роду. Ти не бачиш цю свічечку, бо вона в мене в такому трішки далі стоїть. Вона висока дуже. І я спалю собі просто камеру. Так.
Там свічка, все як треба. Я зараз покажу вам. Там свічка, соль. Так, зараз все-таки бачите? Сіль, свічка, все зараз. Ви одразу і чистка йде така. Так, що це за вселенська справедливість? І так, покажіть. В когось була або ідея, або повинна народитись була дитина. Так. Угу. Угу. Але комусь це не подобалося. Це щось в тебе, щось таке, що як твоє, те, що повинно рости. Це, можливо, як або дитина, так, або якийсь проєкт, щось таке твоє, як дуже дороге і цінне для тебе. Можливо, це розвиток твого дару, і він потрібен там в людству буквально всьому, тому що тут взагалі сонце йде. Сонце, ти, ну, тебе люблять вищі сили, тебе люблять боги, тебе люблять, тут ангели над тобою просто кружляють, бачиш? Ти себе повинна нести людям. Все. Але я бачу, тут комусь це не подобалось. Хтось тебе затримував, хтось тобі під твої колеса колісниці, твоєї колісниці, ти сама колісниця, розумієш? Хтось цей ґрунт розріджував, щоб він перетворився на якесь болото. Добре, і ти якраз колесами своїми потрапляла туди. Давайте подивимося. Так, я деякі карти все-таки прикриваю, тому що не подобається тут. Знаєте, так, цьому сервісу. А я взагалі, бачите, як ставлю камеру так, що видно дуже сильно. І я не хочу, щоб нам заважало щось. Так, давайте дивитися, хто це тобі в колеса лив воду. Угу. Ну, хтось, хто... Хтось, до речі, хто перед тобою ставився, ну, знаєш, так, уявлявся як друг чи подруга, тобто з такими хорошими побажаннями, така собі аж береться, аж до серця просто приклади. Така вона хороша чи хороший, такий хороший чи така хороша, що капець. Можливо, не одна людина, можливо, не одна. Але хто це? Так, начебто, ну, знаєте, просто таке лізе мені лицемірство, капець. А сама нікчема. Ну, багато жіночих карт іде, звичайно. Так. Прибіднятко таке. Хто це тобі там розріджував воду? Ну, комусь ти перейшла, звичайно, дорожку цю, і на цій доріжці я бачу люди, які намагаються пройти в ті ж самі двері, там, де й ти. Але вони не можуть туди пройти, не можуть. Ні, не можуть. Вони хочуть завдяки тобі пройти в ці двері. Що це за двері? В двері? Там, де щасливе життя. Вони не можуть пройти. Вони завдяки тобі хотіли пройти. Вони хотіли чи забрати твою колісницю, напевно. А тобі в цей час закривали очі від цього, показуючи їхній бік, як типу вони друзі. Ну, хто це люди? Можливо, це подруги, можливо. Опа. Жінка. Якась жінка тут точно є. Участь, ну, тут трикутник якийсь показаний, бачиш. Так, але тут щось з нею не те. Вона начебто не розуміє, що робить. Вона не знає, що ти невинна взагалі. Вона начебто трішки того. Якась жінка все-таки виходить. Хто? А ти її знаєш взагалі? Хто ця жінка?
Хоча б одну людину покажіть нам, будь ласка, хто тут. Ну, дивись, тут все рівно показують, що начебто люди, це пусті люди, це вже на пусте, вони вже в такому, дивись, перший, нульовий аркан, тобто там на пусте вже пішло і їм, і в житті, і там взялися за них інші якісь сили, які приводять їх до розуму. Не хочуть показувати саме цих людей. Але Вселенський суд іде. Суд іде. Буде зовсім по-іншому. Буде все. Відрізають від тебе цих людей і дають їм своє покарання. А тобі дають, закривають від них, закривають багатством і стабільністю в житті. В тебе воно буде. Забезпечення, багатство, сім'я, нові якісь проекти, хто хотів дитину, дитина, здорове життя. Ти зможеш і по світу їздити. Тобто перед тобою відкривають всі дороги. Це і переможеться. Ти перемогла щось таке страшне на своєму шляху. Так, ти довела. Ти в своїй силі, жорсткій силі, така, яка в тебе проявлялася, була все-таки доброю і ніжною. Як це в тебе виходило? З тими, хто світлий. Навіть не з тими, хто світлий, ти без розбору, не розбирала, хто світлий, хто не світлий. Але потім почала розрізняти. Ти собі крильця спочатку, бачиш, як уявила, що це справжні крила. Але це були просто пришиті крила, уявлені крила. Але тобі сказали, що вони є. В тебе є крила. Тобі дали крила. Спочатку ти обманювала себе начебто. Ну це в лапках, звичайно, що крила є, але ти не здогадувалася, що ці крила, вони справжні, і тобі їх дарують. Тобі дарують ці крила, з якими ти вже попрощалася начебто. Тобі навіть крила не потрібні, тому що ти літаєш без крил. А когось заспокоїли, я бачу, нехороших людей. Тут є такі люди, яких буквально непокоїло те, що ти могла літати і без цих крил. Так, далі. Я тут бачу пройдений етап для... Хтось посягав на, я не знаю, не хочу таке навіть говорити, на дитину чи що вашу. Це талановита дитина дуже, дуже талановита. Давайте я подивлюся, що там. Просто знай, що ця карта, вона не просто так випадає. І що якщо ти відчувала якийсь негатив в сім'ї, і стосовно тебе, і стосовно діток, тут все буде зовсім навпаки. Зовсім навпаки. Тут якесь приземлення йде. Якщо було щось таке, що начебто схоже було на те, що літає як під хмарами, так? Це, напевно, про дитинку кажуть. Я чому кажу напевно, тому що я тут дуже обережно хочу. Це все-таки йде розклад на величезну аудиторію і чує багато людей. Тому лови, будь ласка, я знаю, що ти зможеш почути те, що тобі потрібно. То це як приземлення, і людина, тобто дитина, так, починає замислюватися над практичною стороною життя. Цікавлять зовсім інші речі, практичні речі саме. Тут, напевно, дістається комусь все-таки за це. Ну, не напевно, нам про це і казали. Тобто вся ця важкість, вона зникає.
Дитині показують інший шлях. Вона начебто якось так розуміє, стає міцніше на ногах, тобто розуміє, що їй потрібно в житті, і досягає цього. Супер. Тут ваша підтримка конче потрібна ваша підтримка вашій дитині. Це любов, це турбота, це розуміння, це підтримка на будь-якому кроці. Я так скажу, дівчатка дорогенькі, що в таких сильних розкладах, якщо ти відчуваєш, тут реально такі енергії бушують, вирують просто. Тут, звичайно, сам Таролог виступає як пророк. Тому тут, напевно, твориться справжні якісь дива для когось. Так, була дуже така складна ситуація, можливо, складна це з якимось твоїм проєктом, або реально з розумінням з дитиною. Але це вихід є. Завдяки тому, що ти зрозуміла свою роль. Це теж така частиночка, так? Тебе начебто направили свою роль тут, з ним, з цією дитиною, з ним, з нею, з ними. Тут може бути не одна дитина. Або реально говорять про налагодження стосунків з дорослими дітьми, і теж вирівнюється ситуація, яка тобі не подобалася. Також можуть говорити, якщо тут взагалі ніяких дітей, тут для таких людей інформація з якимось початок чогось, проєкту, якоїсь роботи, якоїсь ідеї. І це як теж твоя, як дитина, розумієш? І все рівно тут іде виконання бажань твоїх. Тому ми тепер зрозуміли, що таке перевернуте колесо фортуни, так, яке говорить, що було так, а тепер стало зовсім не так. Твої бажання виконуються. Ось так. Супер, дівчатка, тут мені теж подобається. Так, тепер збираю і будемо дивитися далі. Так, в нас іде 4-й варіант. Так, і продовжуємо. У нас 4-й варіант. 4-й варіант нам говорить, що в тебе буде сила вибору. Ти зможеш обирати за допомогою знаків, які тобі дають вищі сили, посилають, ангели твої. Ти будеш вивчати ці знаки. Оп-оп-оп. Так, чоловіка показує. Звичайно, тут показана пара, і тут є одразу і чоловік. Тобто ти і чоловік являєтесь парою. Тут говорять про чоловіка, який іде в твоє життя. Вже знаки якісь є. Так. Що хочуть передати? Так, до речі, він іде для того, щоб побудувати щось серйозне з тобою в твоєму житті і в своєму також. Це стабільні якісь стосунки. Можливо, він іде для того, щоб стати чоловіком. Це щось таке, коли стабільність приходить в твоє життя. Так, зі своєю долею, звичайно, він іде. Угу. Я бачу, що на тебе дивляться дуже багато чоловіків в цей момент. Тобі йде вибір між не одним, а декількома чоловіками. Декількома. Будуть ще люди, які, як оці валізи без ручок. Вони дуже схожі на дуже хороших чоловіків, але коли ти більше пізнаєш, хто він такий, так, ти пізнаєш його суть і розумієш, що це не твоє, що там більше проблем, ніж тих вирішення твоїх проблем. Тобто з чоловіком можеш взяти ще якісь проблеми. Але вони теж будуть в цей момент приходити в твоє життя. Але тобі сповіщають саме про прихід твого нареченого чоловіка. Що хочуть сказати тобі вищі сили? Що за твоє серце, за твою руку
За тебе взагалі буде вестися боротьба. Так. Ой, тут чоловіки можуть йти на такі міри зовсім не дуже хороші. Це хтось навіть захоче там приворіт якийсь зробити. Або якось, ну тут іде як підкуп якийсь, так, щоб ти була поруч із ним. Можливо, це підкуп тебе, звичайно. Можливо, і так. Є тут багатство, є. Тобі вищі говорять, а духи твого роду говорять, що вони як підтримують тебе. Тут якийсь знак такий йде, цікавий, від чоловіка. В твоїй сім'ї був чоловік. А можливо, це вже захоронений чоловік, тобто його вже немає. Він тобі щось хоче сказати. Там він говорить, дивись на знаки. Якісь знаки. Дивись на знаки. Так. Отже, давайте. Тут, начебто, знаєш, таке щось хаос, а потім прояснюється. Дивись на знаки. Що за знаки? Так, це все-таки інформація якраз від роду, йде від чоловічої статі інформація. Можливо, це там дідусь, прадідусь, можливо, батько для когось. Ну, є інформація. А що там? Що там? Знаки, інформація. Він говорить про якусь несправедливість і про те, що він захищає тебе. Він начебто не пожив досить чи щось. Або ти для когось, як дитина була. Так, давайте подивимося. Тут іде чоловіча енергетика, вона переплетена, начебто їх не один. Все-таки. Тобі щось начебто хочуть дати, для того, щоб ти могла більше досягти в житті. Що це? Що це? Що хочуть дати тобі чоловіки твого роду, щоб ти досягла більшого в житті? Так. Вони тебе захищають від будь-яких злих проявів. Просто знай, що в твоїй аурі не затримується якесь зло. Чому? Тому що ця енергетика сонця, вона присутня, сонячна енергетика це енергетика все-таки не жіноча, а чоловіча. Вона така яскрава і дуже потужна, вона чоловіча енергетика. Вони дають тобі цю енергію від себе. Ну, тобто, ти можеш будь-які проекти починати, ти можеш народжувати дитину, якщо хочеш. Так? Тут жінка вагітна стоїть. Те, що в тебе є, уяви, щоб ти тільки захотіла, воно може збутися. Але це завдяки чоловічій енергетиці. По-перше, тобі говорять, що це чоловіки твого роду. Ось чому така хаотична якась інформація була на початку цього розкладу. Там були чоловіки. Тобі говорять, чоловіки твого роду, про те, що будь-яка чоловіча енергія, яка заходить в твій простір у вигляді чоловіка, ти можеш скористатися, дивись, шістка йде, скористатися ресурсом чоловіка. Ось так. Наче своїм. І це просто, бо вони готові тобі будуть давати. Ага. І оці знаки, все, я все бачу тепер.
буквально по якимось таким крупними пазлами склали картинку. Тепер дивись, оці знаки, вони кажуть, що дорогу свого кохання ти вистилаєш тільки тим життям, тобто ти розкриваєш тільки те життя і розвиваєш тільки те життя, яке тобі подобається. А тобі головне знати, що коли ресурсний чоловік входить в твоє життя, і коли він може щось дати, захист, по-перше, по-друге, ресурс, по-третє, стабільність, так, і це, напевно, дохід і таке інше, так, щоб ти розвивала себе, щоб ти мала спокій розвивати свої проекти. Тут ця карта, вона показує мені те, що ти готова до чогось дуже нереально такого, об'ємного для цього світу величного. Ти жінка, яка може мати все, по-перше, тому що вона може дати світові щось таке дуже значне. Або це народити дитину, так, якусь. Або це якийсь проєкт такий ти можеш дати, серйозно, що для людей. Тому тобі будуть даватися такі чоловіки, які дають ресурс. І саме якщо ти бачиш, тобто це як знаки, що туди йди або туди не йди. Тобто якщо трапляється чоловік, який не хоче ділитися ресурсом, тут так говорять дівчата, це не твій шлях. Розумієш, це не твій шлях. Ти йдеш туди, де чоловік з радістю дає тобі цей ресурс. З радістю, шістка йде. Отак, бере і ділиться. Просто так. Просто так. Таким чином розвиваються твої магічні здібності. Магічні здібності можуть бути будь-які, просто таланти. Ти стаєш творцем свого життя, але завдяки чоловічій енергетиці. Це тобі говорять чоловіки твого роду. Ось так. Так, я надіюся, що ти зрозуміла оцей потік, тому що оцей хаос, який тільки був до цього, так, тут буквально встав, коли остання пазлинка стала, так, ми зрозуміли всю картинку. Так, тобі тоді поради. Хочеться подивитися поради. Керуйся знаками. Це раз. Це перша порада. Керуйся знаками. Ти можеш розташовувати ці знаки в певному порядку для того, щоб скласти певну картинку. Теж два. І ще порада. Ага. Напевно, ти жінка, напевно, я не знаю, можливо, тут дивляться інші, тоді просто трішки не ваша ситуація. Але тут для жінки інформація яка? Якщо закохується, то закохується всім серцем. Тобто вона може закохатися, полюбити начебто чоловіка, а потім, якщо інший трапляється, то вона закохується і теж вміє закохатися. Тобто тут саме з цим проблем немає. Але тут написано як? Зараз написано, тому що тут буквально прописними літерами вже йде інформація. Що, тобто на папері завірено і печатку поставлено, що намагайся все-таки таким же чином, тобто документально якось завіряти стосунки з чоловіками. Ось так. Не довіряючи просто словам, не довіряючи якимось... не довіряючи просто на слово, не довіряючи. Ця картинка дуже класно показує. Тут жінка, вона заплющила очі і повністю розчиняється. Він же дивиться з відкритими очима. Будь поруч з чоловіком з відкритими очима з одного боку, так? А з другого боку довіряй. З одного довіряй, з іншого не довіряй. Ось така ситуація. Так. Це, знаєш, як більше з розумом підходь до стосунків. Тут для тієї жінки, яка завжди якось так на довірі і дуже багато від цього страждала. Тобто зараз тобі дають ці знаки, буквально, ти вже насичена цими знаками, ти вже просто повну торбинку назбирала знаків, які, уроків є за все життя, що
приведуть тебе все-таки до твого щастя. Ось так. Ось така порада була на кінець. І якщо ти бачиш, що чоловік якось не так поводиться, це вже тобі знак. Закінчуй такі стосунки. Відходь від них. Шукай інші двері. А вихід є завжди. Скажи дякую, але я не з тобою. Так, дякую, але в мене інші плани. Так, і підтримка твого роду, вона дуже значна, дуже значна. Особливо, бачиш, тут за тебе стали чоловіки, вони вже кажуть, що все, тобі потрібен чоловічий ресурс, який тебе буде насичувати, давати оцю опору в житті, стабільність, безпеку, захист. Ось що вони хочуть тобі сказати. Дівчата, ну що ж, тут така в нас історія. Трішки було заплутано, але цікаво. Дякую наразі за ваші історії. Дуже хотілося б, щоб всі зрозуміли, але я бачу, я відчуваю, що все-таки зрозуміють тільки ті, хто захотів почути. Так, дякую, мої дорогенькі, за вашу підтримку, за вашу тут присутність енергетичну, за ваші лайки, коментарі, за все. За фінансову підтримку безмежно дякую цим людям. Дякую. Кожного буквально відчуваю. І дуже хочу попросити Всесвіт, вищі сили, щоб ви не мали скрутних навіть і хвилин, щоб ви завжди мали спокій в душі і радість, щоб ви мали і багатство, те, на що заслуговуєте. Буду прощатися з вами. До побачення. Па-па.